Стравінського, дипломант міжнародних і всеукраїнських фестивалів духової музики, багаторазовий володар золотої фанфари обласного конкурсу духової музики, народний аматорський духовий оркестр Луцького народного дому «Просвіта», керівник оркестру, відмінник освіти України Анатолій Вихованець. Добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір, шановні гості. Урочистою привітальною, а саме так називається музичний твір, який ви щойно почули, сьогодні свій золотий ювілей разом із громадськістю Волині, справжніми шанувальниками духової музики, разом із своїми колегами, музикантами, друзями, родиною зустрічає колектив, який ми усі любимо і творчістю якого захоплюємося. І ми вітаємо їх із золотим ювілеєм. Півстоліття життя. Багато це чи мало? У кожного з нас свій вимір часу. Для цього колективу це творчі пошуки, щасливі миті перемог і гіркота невдач, нові твори і нові програми, і більше 1500 концертів. Браво! Нині в репертуарі майже 100 творів. У кожному творі віддзеркалення різноманітних граней музичного таланту і керівника, і музикантів оркестру. Ювілей – це творча дорога довжиною у 50 літ. Багатий і цікавий літопис колективу. Слова глибокої вдячності складаємо першим керівникам оркестру. Це Сергій Кузьмович Юрченко, Анатолій Юрійович Тиможінський, Ярослав Степанович Андрійчук. Із великою шаною згадуємо сьогодні імена 11 музикантів першого складу оркестру, а також імена ветеранів, прекрасних музикантів, які творили літопис цього чудового колективу. Це Станіслав Кучер, Петро Хлєбнєв, Леонід Лембрик, Йосип Дахновський, Борис Соболєв, Володимир Мартинюк, Мирослав Ковальчук, Володимир Харченя, Зіновій Кацирій. Сумом згадуємо тих музикантів, які відійшли у вічність за ці 50 літ. Особливо пам'ятними залишаються перші концерти і перші гастрольні поїздки. Щасливі хвилини творчих злетів, творчих перемог. Отже, давайте разом гортаємо сторінки історії становлення і творення цього чудового колективу. Сьогодні вони ювіляри. 1967 рік. Колективу присвоєно почесне звання «Народний аматорський» і колектив вперше став лауреатом на Республіканському фестивалі народної творчості у місті Києві. 1982, 1989, 2003 роки – участь у творчих звітах майстрів мистецтв і художніх колективів Волинської області на головній сцені нашої держави у місті Києві. 1986 рік – перший творчий звіт з програмою у два відділи, підготовлені керівником оркестру Ярославом Андрійчуком і концертмейстером Анатолієм Вихованцем. Після цього звіту оркестр став отримувати дотації з міського бюджету. 1988 – почесна грамота на всеукраїнському конкурсі марш-парадів духових оркестрів у місті Москва. 1989 рік – перший телезапис і перемога в республіканському телетурнірі «Сонячні кларнети». Цього ж року перші зарубіжні гастролі до Польщі. Колектив бере участь у святкуванні днів міст Грубишова і Замостя. Особливо хочеться підкреслити, що лише віра, ентузіазм і безмежна любов до музики допомогли колективу у складні 90-ті роки. Збагатити репертуар перлинами української музики, підвищити виконавську майстерність і жити насиченим мистецьким життям. Знову такі бажані хвилюючі зустрічі з глядачами і знову перемоги. 1993 рік. Друге місце на Міжнародному фестивалі духової музики у місті Києві. 1996. Друге місце на Міжнародному фестивалі духової музики Сурми 96, місто Рівне. 1997.
2002 роки – участь у міжнародних і всеукраїнських фестивалях у Польщі, Білорусі, гастролі по містах України, Рівне, Калуш, Трускавець, Вінниця, Чернівці. 2003 рік ознаменувався присудженням почесної обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського, що свідчить про високий мистецький рівень і виконавську майстерність музикантів оркестру. За останні 5 років оркестр реалізував цікаві творчі проекти, які дарували радість і артистам, і нам, глядачам. А ще оркестр – незмінний учасник і переможець обласних оглядів конкурсів духових оркестрів. Він постійний учасник фестивалю «Поліське літо з фольклором». Він постійний учасник на усіх урочистостях і святкових концертах, на великих і малих сценах, тих урочистостях, що відбуваються у нашому краї. Сьогодні у цій залі шановні ветерани, музиканти, які у різні роки грали в колективі, а також їхні діти, внуки, родина. Сьогодні ми усі разом як одна велика сім'я, яких об'єднує, усіх нас об'єднує велика любов до музики, яка сьогодні буде звучати на цій сцені і яка звучала упродовж 50 літ для нас, глядачів. І ще раз давайте привітаємо аплодисментами цей чудовий виступ. Сьогодні у цій залі буде звучати дуже багато гарної музики. І ви прийшли для того, щоб почути цю музику. Отже, перший подарунок для вас. Джеймс Барнес. Увертюра «Алма Вар». Thank you.
це свято, а ювілей особливий. Свято означає подарунки, і сьогодні їх буде чимало. Я запрошую до слова заступника голови обласної державної адміністрації Святослава Кравчука. Просимо вас. Шановні ювіляри, шановне товариство, ви знаєте, у цьому прекрасному будинку просвіти проходить дуже багато різних культурних заходів, презентацій, ювілеїв, але не дуже часто можна побачити, щоб цей зал був практично повністю заповнений. Це говорить про те, яка величезна повага до цього творчого колективу, яка величезна повага до тих людей, які сьогодні представляють наш обласний центр. Знаєте, один великий керівник колись мені сказав таке, що якщо місто хоче бути містом, воно обов'язково повинно мати пожежну команду і духовий оркестр. Я думаю, що тому і наше місто є обласним центром, тому що крім пожежної команди ми маємо такий прекрасний духовий оркестр. І я повинен сказати, що коли визначається ювілей якоїсь установи, чи це державна установа, освітянська чи медична, при всій повазі до них все-таки 50 років для такої установи – це, напевно, та дата, яка не визначає той величезний вклад, ту величезну силу, яку треба проявити колективу для того, щоб відсвяткувати цей ювілей. Коли ми говоримо про 50-річчя творчого колективу, напевно, це все-таки визначна дата в житті цього творчого колективу. Тому що 50 років отримати творчий колектив – це величезна робота. І я думаю, що величезна заслуга тих людей, які грали в цьому колективі, починаючи з 58-го року. Я отут сидів з Володимиром Львовичем і говорю, напевно, що в цьому оркестрі грають внуки тих, хто в 58-му році починав грати. І це говорить про те, що крім того, що оркестр має величезне значення для загалу, для жителів нашої області, нашого міста, тому що дійсно це найкращий оркестр в області. Я в Україні теж не сумніваюся, що він найкращий, але поки що говорю про нашу область. І користується величезною повагою в нашій області. То я думаю, що він має величезне виховне значення. І, напевно, практично всі ті, хто навчався в нашому музичному училищі, краще з найкращих, пройшли школу цього духового оркестру. Але ви знаєте, спорт і духовий оркестр, вони чимось поєднані. І коли в спорті ми беремо окремі види спорту, то тут дуже багато залежить від тої людини, яка займається тим чи іншим видом спорту. І аналогічна ситуація в мистецтві. Напевно, той, хто виступає на сцені, чи грає на баяні, там, на скрипці, чи співає, йому набагато легше. А от отримати отакий оркестр, це, напевно, великий подвиг. І я розумію головного диригента і керівника оркестру, коли після кожної виконаної мелодії він ходить і витирає піт, тому що такою гвардією мужиків треба дуже серйозно керувати. По-перше, їх треба підібрати, по-друге, ловити кожен звук, щоб кожен інструмент звучав як одне ціле. Це величезний подвиг. І я, користуючись нагодою, хочу від щирого серця привітати цей оркестр, я б сказав, Волинський оркестр, хоч він і є Луцького дому просвіти, але я рахую, що він Волинський. Хочу передати найщиріше вітання від голови обласної державної адміністрації Романюка Миколи Ярославовича. Хочу побажати керівнику оркестру і всім тим, хто сьогодні в оркестрі приймає участь, в першу чергу творчого такого досягнення, творчого натхнення. І хочу від себе особисто ще раз подякувати, в першу чергу, пану вихованцю за те, що починаючи з 94-го року, коли я працював першим заступником міського голови, у ті тяжкі часи він і його колектив з розумінням відносився до тих проблем, які були в місті. І не було такого дня, чи не було такої, знаєте, хоча б одного відмовлення від тих пропозицій, які і тих вимог, які ставила міська рада тоді до цього оркестру. Я знаю, наскільки їм важко було тоді працювати, але повірте, що вони з великою повагою
і з повною відповідальністю відносилися до тих питань, які ставилися військовою владою. І я хочу від голови обласної державної адміністрації вручити почесну грамоту людині, яка являється стержнем цього оркестру, це пан вихованець, побажати йому міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Я думаю, що на святкування 55-ї річниці цього оркестру все-таки, напевно, керівник повинен бути заслуженим працівником культури України. Я думаю, заперечень не буде. Ще раз святом і всього самого найкращого. Дорогі друзі, дозвольте запросити до слова радника голови Волинської обласної ради Володимира Блінова. Просимо вас. Шановне товариство, вельмишановні ювіляри, знаєте, в Ліни Костенко є такі слова: митцю не треба нагород, якщо у нього є народ. Так що народ сьогодні перед вами, народ любить. Народ вас любить, поважає. І те, що ви можете сьогодні сказати, що ви є музична еліта і мистецька еліта нашої області. Так що ще раз я хочу приєднатися до тих слів, які сказав Святослав Євгенович. І від імені Волинської обласної ради, особисто за дорученням голови обласної ради Анатолія Петровича Грицюка, привітати вас, подякувати вам за ту роботу, яку ви робите по музичному вихованню, естетичному вихованню нашого підростаючого покоління. І привітати вас із 50-річчям утворення і 50-річчям діяльності вашого аматорського народного колективу духового оркестру будинку культури «Просвіта». Також прийміть щирі побажання від постійної обласної комісії депутатської з питань духовності і культури, який очолює Іван Федосійович Корсак, від депутатів обласної ради усіх, від виконавчого апарату. Побажати вам щастя, здоров'я, творчих успіхів, злету, що ви виступали не тільки в області, а на всіх сценах нашої держави і усього світу. Щастя, добра, Боже благословення. Дозвольте вручити вам найвищу нагороду Волинської обласної ради. Це почесну грамоту всьому колективу. Колектив Народного аматорського духового оркестру Луцького міського народного дому «Просвіта» нагороджується почесною грамотою Волинської обласної ради за значний внесок у розвиток музичного мистецтва, професіоналізм, активну концертну діяльність та з нагоди 50-річчя від дня створення голова обласної ради Анатолій Петрович Грицюк. Ще раз зі святом, все найкраще! Дякуємо за теплі щирі вітання, дякуємо за подарунки. І подарунок для вас від оркестру. Мирослав Скорик, «Мелодія».
статті Надії Гуменюк у газеті «Віче» від 6 липня 2000 року про виступи оркестру у місті Свидник, Республіка Польща. Також була поїздка оркестру у 2004 році. Багатими на творчі знахідки стали гастролі колективу до Польщі у 2007 році. Після яскравого концерту у Свиднику оркестр запросили до Любліна. Знову успіх – запрошення у місто Свече. За умовами фестивалю обов'язковим був виступ оркестру з балетною групою. За тиждень Анатолію Андрійовичу прийшлося зробити аранжування трьох творів. З них із репертуару давніх друзів дуету «Світязь» – два. Виступи оркестру і ансамблю бального танцю «Юність Народного Дому Просвіта» пройшли на високому професійному рівні і викликали бурхливі оплески у залі. До речі, Анатолій Вихованець за 40 років роботи в оркестрі, 18 з них як керівник, здійснив понад 150 аранжувань творів музики різних епох і стилів. А музиканти знають, що мистецтвом аранжування володіє далеко не кожен фахівець. Ваші аплодисменти. У місті Свече народних аматорських духового оркестру та ансамблю бального танцю «Юність». Дмитро Шостакович. Запрошення на вальс. Аранжування Анатолія Вихованця. Thank you.
«На хвилях світязя». Аранжування Анатолія Вихованця. Слышишь, мчатся сани, слышишь, сани мчатся. Хорошо с любимым, более знакомым.
Снежная равнина, белая луна, саваном покрыта наша страна. Слёзы и берёзы плачут по ночам, о чём их слёзы, догадайся сам. Слёзы и берёзы плачут по ночам, о чём их слёзы,
концертна афіша оркестру збагачується музичними шедеврами української і зарубіжної класичної музики, оригінальними перекладами творів для оркестру, музикою яскравою за змістом і цікавою за виконавськими прийомами. Один із таких творів оркестр присвячує незабутньому Анатолію Тиможинському, чудовому музиканту і організатору. Йоганн Себастьян Бах. Арія сюїти номер 3. Аранжування Анатолія Вихованця. Thank you.
щасливих творчих знахідок оркестру є співпраця з чудовим колективом, чоловічим вокальним квартетом «Акорд» і його керівником, заслуженим діячем мистецтва України Андрієм Гордійчуком. Музика Олександра Збарацького, вірш Миколи Луківа, танго «Кохання».
Найвищою нагородою для маестро і музикантів – це прекрасні миттєвості єднання залу і сцени. І, як наслідок, це вдячність глядачів – ваші аплодисменти, тому що ваші аплодисменти – це найвища нагорода за працю. Мені здається, що сьогодні наші серця б'ються в унісон. Анатолій Андрійович, давно виношував мрію мати в репертуарі твір по святу вам, глядачам. Сьогодні хвилююча мить свята, прем'єра. І хвилюється не тільки Анатолій Андрійович, а хвилюються і автори, які долучилися до цього твору. Адже в залі відомий композитор Петро Свіст, давайте привітаємо його композитором, Національної спілки письменників України, викладач Луцького педагогічного коледжу Ніна Горик. Вітаємо! Музика Петра Свіста, вірш Ніни Горик, «Мій дорогий слухачу». Аранжування Анатолія Вихованця. Вибачення, так само хвилююся, як і наші ювіляри. Я запрошую на сцену долучитися до цього чудового квартету і наших прекрасних співачок Дар'ю Повстанську, Ірину Ніколаєву і Тетяну Федорову. Просимо вас! Yeah.
що народний аматорський топовий оркестр «Золотий ювілей» швидко облетіла світом і докотилася аж до міста Бар Вінницької області. І не випадково. Сьогодні оркестр демонструє справи приклади співпраці і творчої дружби. І зараз на сцену я з великою приємністю запрошую музикантів духового оркестру міста Бар Вінницької області. Керівник Валентин Єрмічов, очолює делегацію, міський голова Олександр Козак. Зустрічайте наших гостей. Анатолій Андрійович Вихованець вчився в музичній школі, де його і нині пам'ятають викладачі і музиканти. А Валентин Олександрович Єрмічов – перший вчитель нашого ювіляра по класу труби. У цьому оркестрі грають брат і племінник В'ячеслав та Андрій Вихованці. Ось вам приклад сімейних династій духових оркестрів. Ще 1982 року відбулася перша поїздка нашого оркестру у Вінницьку область. І як бачимо, ця дружба продовжується, тому що вона дуже і дуже міцна. Я запрошую до слова наших шановних гостей. Добрий вечір, шановні волиняни. Керівник цього оркестру, уродженець нашого міста Барща на Вінниччині, де пройшли його дитячі і юнацькі роки, де він навчався в музичній школі. І як перспективний трубач був запрошений мною в наш місцевий аматорський естрадний оркестр «Камертон», де залишив сліди не тільки як майбутнього талановитого музиканта, а й сліди людини, вихованої, за що й говорить його фамілія Вихованець. Отже, моє запрошення на запрошення голови Луцької міської ради, народного артиста Юрія Войнаровського, начальника управління Луцького, заслуженого діяча мистецтва. Ми прибули сюди, щоб поздоровити вживу, як говориться, цей прекрасний колектив з ювілеєм оркестр і Анатолія. А вам піснею «Місто над Рогом». Рів – це наша мила річка. Слова і музика мої цієї пісні виконують тріо в супроводі нашого міського духового оркестру. Подумайте, яку нам сміливість після такого оркестра нам виступати. Шановні друзі, шановні волиняни, я шлю вам гарне ще вітання від Подільського краю, від нашого чудового бару, який відомий в Україні як Яблунева гілка Поділля. Я сьогодні маю честь бути учасником делегації від нашого міста на такому славному і гарному ювілеї, яким сьогодні є 50-літній ювілей вашого чудового духового оркестру. І більше того, мені дуже приємно, що саме в цей час його очолює Анатолій Андрійович, людина, яка народилася в Бару, яка виховувалася в Бару, і зараз на цій сцені присутній його вчитель Валентин Олександрович. Ви знаєте, він з таким хвилюванням, я маю на увазі Валентина Олександровича, готувався до цієї поїздки, коли ми з ним вирішували, коли ж ми будемо виїжджати у Луцьк, він пропонував виїжджати о 10 годині вечора. Вчора. Я кажу, Валентин Олександрович, а може давайте їхати 5-6 годин, 4-5 годин? Ні, в 10 годині вечора. Я розумію, чому це так. Тому що людина, яка творча душею, вона горить і живе творчістю. Ми з ним виїхалися на годинах 2 години ночі. Приїхали до вас і дуже щиро дякуємо за зустріч. Я особливо вдячний Юрію Васильовичу, начальнику управління міської ради Луцької, за те, що він нам зробив коротку екскурсію по місту, за те, що він розказав нам свої,
свою роботу, роботу вашої міської ради, в тому числі в творчому напрямку. Ви знаєте, сьогодні на цій сцені вже звучали слова нашої відомої української поетеси Ліни Костенко. Я хотів би теж сказати деякі її слова, які, я в повній мірі переконаний, відносяться до чудового духового оркестру міста Луцька. Найвища посада – людиною бути, і гідний слід лишити на землі. Я думаю, що цей колектив за свої 50 років дійсно лишив не один слід на нашій українській землі, про який є відомим на весь світ, в Європі і на всю нашу планету. Тому я щиро вклоняюся і дякую вам за вашу творчість. Я хочу ще від наших парчан сказати вам такі слова. Ми хочемо, щоб щастя сміхалося вам, щоб лихо вас обминало. Ми хочемо, щоб горе ніколи в житті вас не зустрічало. Хай сняться вам несподівані сни. Хай люди всміхаються дзвінко, і щастя у вас щарівної пори розквітне. Стеліться, барвінко. Хай людяність сповнює серце у вас. Хай гордість у ньому не згасне. І вічне кохання хай завжди цвіте. І щастя, як сонце прекрасне. З ювілеєм гарних досягнень вам, покорні вам світових сцен. І я хотів би, щоб ви з гарним здобутками прийшли до свого столітнього ювілею. А цю картину я хочу подарувати Анатолію Андрійовичу на згадку про наше чудове місто Бар, тому що він там народився, і він, я думаю, в своїй душі і серці несе завжди це місто з собою по життю. Ще раз святом вас, миру, добра, злагоди, Боже благословення, всього найкращого в цьому світі. Дякую. Thank you.
автор. Труба. Анатолій Цимбалюк, корнет. Микола Подушкевич,
Thank you.
наше свято триває. Окрім традиційної духової музики, оркестр постійно експериментує, включає до репертуару твори з елементами джазу. У програмі також вокальні твори. Зараз прозвучить твір члена обласного об'єднання Національної ліги композиторів України, людина, яка багато років грає у духовому оркестрі, людина творча, справжній професіонал своєї справи – це Микола Безушкевич. Ваші аплодисменти. Музика Миколи Безушкевича, вірш Анатолія Мозоля. «Гейно, Україно», соліст Петро Романі. Зустрічайте! Thank you.
Святкує свій ювілей колектив, знаний далеко за межами нашого Луцька, нашої області і нашої держави Україна. Я от сидів, насолоджувався мистецтвом цього колективу і весь час собі думав, в чому ж успіх цього колективу? І прийшов до висновку, що успіх цього колективу насамперед в тому, що завжди протягом 50 років цей колектив очолювали блискучі музиканти, блискучі керівники, диригенти. Я цей колектив знаю з 68-го року, тобто вже рівно 40 років. І хочу сказати про Ярослава Андрійчука, який сьогодні в залі, який теж дуже любив цей колектив. І про прекрасний дует керівників Андрійчука і вихованця. І особливо гордий тим, що мій однокурсник вже багато-багато років очолює цей чудовий, прекрасний колектив. Дивлячись на його мистецтво диригування, дивишся і отримуєш насолоду від того, що ти бачиш його диригентські рухи, його засоби виразності диригента, це його обличчя, це його руки, які мені моя дружина підказує, каже, руки вихованця говорять. Дивлячись на його руки, можна виконувати музику. І так колектив це робить. Більше того, талант керівників цих колективів дав можливість об'єднати прекрасних, чудових музикантів навколо себе. І я хочу ще буквально одну фразу. На превеликий жаль, сьогодні
статус цього колективу абсолютно не відповідає його змісту роботи. Неодноразово вже сьогодні повторювалось народний аматорський колектив. Мені б так би хотілося назвати, навіть без слова народний, народний академічний колектив. Бо рівень його виконання відповідає найвищим професійним колективам, які носять найвище виконавське звання академічне. Анатолій Андрійович, так би хотілося, щоб таке колись сталося, і щоб всі ці музиканти, які сьогодні грають в цьому колективі, завалінням своєї душі і серця, стали професійними музикантами. Але вони в дійсності професіонали. Єдине, що не дозволяє нам наша, так би мовити, скрута фінансова вирішити це питання. Але я сподіваюся, що такий час колись настане. Будемо вірити в це. Давайте я хочу ще раз з вами разом, шановні друзі, подякувати цьому колективу і його керівнику за високий виконавський рівень. Дорогі друзі, ну і, як кажуть, на ювілеї приходять з подарунками. У нас вони хоч скромні, але найвищі нагороди в галузі культури будуть окремі працівники, учасники цього колективу нагороджені зараз. Але я теж приєднуюсь до всіх тих теплих побажань, тих всіх побажань, які сьогодні вже звучали, сьогодні будуть звучати, про те, щоб цей колектив і надалі, і наступне своє 50-річчя зустрів з таким же величезним успіхом. Але перед тим ще будуть інші ювілеї, і щоб завжди ви, шановні музиканти, з великої букви отримували насолоду від спілкування з глядачем, щоб завжди у вас були переповнені зали, і щоб завжди ви отримували, були аншлаги і високі нагороди від музикантів. Бо дійсно сьогодні вже це звучало, бо це найвища нагорода для вас всіх, я так думаю. Дозвольте мені, шановні друзі, ще виконати почесну місію і вручити почесну грамоту Управління культури і туризму обласної державної адміністрації керівнику Народного аматорського духового оркестру Луцького міського народного дому «Просвіта» за значний особистий внесок у розвиток пропаганду аматорського мистецтва. Тут теж написано аматорсько, це неправильно, але наступний раз ми будемо писати академічне мистецтво. Професіоналізм, оце правильно, та з нагоди 53-ті створення колективу. Я щиро дякую, щиро радію за свого друга, за свого колегу, з яким ми разом, як кажуть, були однокашниками в свій час. Анатолій Андрійович, тобі, твоєму колективу, щастя, здоров'я, успіхів, сімейного благополуччя, радості в сімейному житті і насолоди від своїх найближчих, особливо від твоєї ручки, яка вручала тобі квіти. Конвертована валюта. Дозвольте, друзі, ще мені також вручити почесну грамоту прекрасному музиканту, Чорному Миколі Броніславовичу. Ви сьогодні чудово чули, як його гарно, м'яко звучала туба. А також коли. Почесною грамотою нагороджується Безушкевич Микола Антонович. Прекрасний музикант, композитор, аранжувальник. Хай вам всім щастить. Дозвольте мені вручити почесну грамоту Управління культури і туризму Даценку Анатолію Володимировичу. До речі, викладач, який виховав цілу плеяду прекрасних, чудових музикантів. І сам блискуче грає на інструменті. Має багато лауреатів міжнародних конкурсів, має багато дітей, які стали стипендіатом Українського фонду культури і так далі, і так далі. Спасибі вам за роботу. Дорогі друзі, я хочу з радістю вручити почесну грамоту Клейзуну Олегу Івановичу. Ви сьогодні чули його прекрасний чарівний звук на кларнеті і віртуозна гітара.
приємністю вручити почесну грамоту Ольфарчуку Сергію Володимировичу. Сьогодні баритон прекрасно гарно співав у іншому парку. Спасибо. Дорогі друзі, я з величезною радістю ще раз хочу. Привітати колектив Народного аматорського духового оркестру. Хочу привітати його керівника. Хочу привітати всіх нас, шанувальників духової музики. Адже ми теж сьогодні наш ювілей, бо ми сьогодні святкуємо з величезною радістю, з величезною приємністю, отримуючи від цього задоволення. Дякую вам всім і низькі вам вклони. Я перепрошую, я не в одній особі. Я з людьми, які також причетні дуже давно до того великого колективу, який ми сьогодні маємо честь слухати і захоплюватись ним. Справа в тому, що 30 років тому я сам був так. Будемо говорити організатором і натхненником того, щоб цей оркестр відродився заново. Тому що коли я з подачі бувшого начальника відділу культури прийшов на цю роботу, на ту посаду директора будинку культури міського, фактично цей оркестр був більше мертвим, чим живим. Його фактично не було. І от хочу вам відкрити таємницю. Фактично, це велика заслуга в тому, що відродився оркестр. Це нашого бувшого начальника відділу культури міста Луцька Антонюка Антона Петровича. Потреба в звання було, колектив ніби був, але фактично його не було. І стала проблема відродити, ну, фактично це було відродження, друге відродження цього духового оркестру. Я дуже радий і дякую Ярославу Андрійчуку за ту велику роботу, яку свого часу він провів разом з Анатолієм Андрійовичем. Вони працювали в парі багато років. І фактично оце той час, коли було перше, ну, таке велике відродження колективу, як кількісно, так і якісно. За 10, майже 10 років, ті, які я пропрацював з цим колективом, ми не тільки відродили його, а ми фактично відгастролювали тоді по Радянському Союзу, починаючи з районів нашої області, на фестивалях, конкурсах, Київ, Москва і так далі. Це велика робота, в першу чергу, керівників. І дійсно, це титанічна робота. Ну і з другої сторони, залюбленість музикантів в свою справу. Це люди, професіонали, люди, які не могли жити без музики. В той час це було дуже проблемно, а з іншої сторони і не дуже, тому що музикантів було багато, але створити колектив було нелегко. Я не буду багато говорити, дуже радий і тішуся тим, що сьогодні оркестр звучить солідно, професійно, достойно, і це є гордість нашої Волині, нашої України. Анатолій Андрійович, вам вітальна адреса. Тут прекрасних, багато хороших слів вам написано. Я, ви думаєте, зачитав. Антон Петрович додав декілька слів і квіти. А тут є ще Леонід Павлович, який там є така велика козацька рада, де ви зможете порадіти і порадитись. Спасибі вам за вашу роботу. Я теж від себе хотів привітати цей чудовий творчий колектив, до якого ми отут присутні прилучилися
30 дійсно років тому. В той час у Луцьку були оркестри, якими послуговувалися місцева влада, залучали їх до всяких урочистих заходів. Це був військовий оркестр, це два духові оркестри музичного училища, училища культури. І ми все-таки ось поставили ціль з Василем Григоровичем, що пора мати свій професійний колектив. Тому що шановному Ярославу Степановичу вже настільки то було важко бігати і збирати отой оркестрантів, музикантів на ті чи інші оказії, які були. І ціль була поставлена. І спасибі тим, які нас підтримали. А підтримали нас і місцева влада, і Міністерство культури, і ввели в штат декілька одиниць. І от з тих декількох одиниць і почався оцей прекрасний, чудовий колектив. Безумовно, нам ставили, як говорять, палки в колеса. Оркестр, як будь-то був, як будь-то би його не було, але все це пройшло, і я радуюся разом з усіма і оркестрантами, які тут присутні, що сьогодні ми маємо такий чудовий колектив. І я не можу не згадати оцього трудягу, який сидить в цьому залі, Ярослава Степановича Андрійчука. Оце чудовий тандем Анатолія Андрійовича-вихованця. Оцього сивого чоловіка, який сидить біля Ярослава Степановича Кучера, а от оце вони ті ентузіасти, музиканти, які склали ядро оцього творчого колективу. Тому-то я вам всім вклоняюся, я вам дякую, я вам радий, я з вами радуюся, що цей такий чудовий колектив є, живе і знову ж таки при допомозі місцевої влади і оцього другого сивого чоловіка, який сидить, Юрія Васильовича Войнаровського. Спасибі вам за вашу працю і з вами. Потім закрою трохи попересатаю, але не тільки відпочили. Значить, славне минуле, Толі, славне минуле. Бажаю славного майбутнього. Але, хлопці, всім вам бажаю сьогодні доброго. Нам добре і вам далі. Продовжуйте і доброго вечора. Радьтеся і вживайте заради злагоди. Бо колектив повинен бути злагоджений. Спочатку є трохи літрова чверка. Шановні друзі, дозвольте запросити до слова начальника управління культури Луцької міської ради Юрія Войнаровського. Просимо вас. Треба директору будинку культури і начальника управління наказати за те, що не тримається мікрофон. Накаже. Анатолій Андрійович, шановні колеги, тут багато є моїх друзів, з якими я теж колись в училищі вчився, правда, на іншому відділі, але мені приємно те, що кожного дня, а ввечері кожного вівторка четверга ми тут зустрічаємося, коли репетиції до хору оркестру. Я знаю, що часом буває таке, приходиш і думаєш, щоб хоч вихованець зараз не зустрівся по дорозі, поки не почав репетицію. Знаєте чого? За ноти там, ноти треба, інструменти треба, костюми треба, а то ж все треба гроші. Але я вам скажу, ми і колись, років, вже напевно 25 буде назад, шукали на то гроші. І тут сьогодні сказав Антон Петрович, що влада допомагала, але в залі є присутній любитель духової музики. Є людина, яка колись створювався духовий оркестр, є, коли його робили штатним, Анатолій Петрович. Тепер вирішив заступник міського голови і дуже багато-багато нам допомагав в цьому. Теперішня влада міста теж допомагає всім творчим колективам нашого Народного Дому Просвіти, в тому числі і Духовому оркестру. І сьогодні ви всі бачите зараз
гарні костюми на них пошиті. Сьогодні ви бачите, що оркестр з настроєм грає на сцені. Я не буду називати сьогодні на сцену викликати по черзі всіх. Ми вирішили таким чином, щоб кожному не називати прізвище, бо вже багато разів Галина Андріївна назвала ці прізвища. Ми просто всім учасникам сьогодні вже вручили за 2 години до концерту премію по 250 гривень і їм весело. Я хочу тільки передати вітання від міського голови Богдана Павловича Шиби і вручити почесні грамоти окремим учасникам оркестру. За особистий внесок у розвиток аматорського мистецтва, активну концертну діяльність та з нагоди 50-річчя від дня створення Народного аматорського духового оркестру, оголосити подяку міського голови учасникам колективу Ігорю Блащуку. Вітаємо! Йозефу Міклоші, вітаємо! Ярославові Писарському. Вітаємо зі святом. Олександрові Рудчику. Вітаємо. Олександрові Семенову. Вітаємо з ювілеєм. Сергієві Філюку і ваші аплодисменти. Віталієві Федорчуку. Вітаємо. Анатолію Цимбалюку. Хочу трошки згадати теж історії, довго вас утомляти не буду, і на сцену запросити людину, яка дійсно навіть дивувала мене тим, що все завжди тут, 75-го я вважаю, що б тільки не треба було, духовий оркестр завжди є на місці. Навіть якби треба було щось допомогти чисто в такому господарсько-технічному плані, то він казав, я ж зараз не на репетиції, я ж зараз не на концерті. І всьому допомога. Ярослав Панович. Славі, прошу тебе на сцену. Я хочу вручити подяку Ярославу Степановичу. І теж премію. Управління культури Луцької міської ради. Яка не може без пісні
казачку, людина, яка приїхала сюди, колись розмовляла російською мовою, а багато хто українців так не вміє тепер розмовляти українською, як вона знає досконало українську пісню, український фольклор і українську мову. Любов Ілівна Савєєва. Наша незаменима солістка і оркестр «Гуляка» Дмитрова Ілівна. Я щиро дякую ветеранам духового оркестру, які сидять в залі, за ту співпрацю на протязі багатьох років сьогоднішнього колективу духового оркестру, Ярославу Степановичу Андрійчуку, Анатолію Андрійовичу Лихованцеву, за те, що своєю музикою, життєдайною силою надавали мені можливість жити і творити, і жити повноцінним життям. Наш Саша Ускобой, ми всі так його називаємо, правда? Прекрасний соліст, напевно, тільки в Кобзона так звучить майський вальс і День Побєди, і Олександра Ускобойника. Я хочу, щоб керівник оркестру передав Саші наші вітання. І ви бачите зараз нове з духовим оркестром співпрацює чоловічий вокальний квартет «Акорд». Ті твори, які вони мають сьогодні, вони не могли показати всі, тому що брак часу. Але лучани, оленяни часто чують і бачать і танго, і черемшину, і інші пісні, які вокалом виконує чоловічий вокальний квартет «Акорд». Я хочу подякувати вручити квартету. На сцену запрошую заслужену дівчину мистецтв України, керівника колективу Андрія Горбунчука. Завжди радують лучан тільки на веселих святах, на веселих подіях. Хай духовики в нашому Луцьку, а інші духовики в Україні менше грають на сумних подіях. Вам гарного настрою, здоров'я, вам творчого злету. І от як тримаюся, так я зараз. Молодий, гарний, симпатичний, як сказали з міста Бар, чого культурний, бо вихований. А чого вихований, бо прізвище вихованець. То дай Бог, щоб ваш колектив, він є вихований, щоб і за 20-30, як казав Володимир Леонідович, ще за 50 років, був більшим, ще кращим. А лучани милувалися і тривали над поплесками, не відпускали вас зі сцени. За нагороди та привітання. І дозвольте запросити до слова директора Луцького педагогічного коледжу Петра Войчука. Просимо вас. Шановний і дорогий Анатолій Андрійович, шановні і дорогі, я скажу, від глядачів і слухачів цієї зали подарували нам свято своєю чарівною мелодією, чудовою музикою. Ми вийдемо з цієї зали трохи добрішими, трохи щирішими в душі і в серці.
Ви знаєте, треба бути сміливою людиною, надзвичайно мати силу волі, наполегливість, щоб звалити на себе, на свої плечі таку велику ношу і так гідно нести її. Не так багато духових оркестрів сьогодні. Я вам сьогодні відкрию багато ще секретів. Це не один оркестр, яким сьогодні керує ця прекрасна людина. У нашому навчальному закладі майже, а може такий же, по професійності, як оці хлопці, які на сцені. Наш чудовий колектив ще один. Мало того, я скажу про Гумілява сьогодні ще більше. Це людина відмінник освіти України. Це нагрудний знак Міністерства освіти. Це людина викладач вищої категорії. І це людина, яка має саме високе звання викладач-методист нашого навчального закладу. Це людина, з яким приємно працювати, приємно йти по життю. Ми бачимо, можливо, раз в рік на сцені. Я бачу кожен день його кропітку велику роботу на заняттях, на репетиціях, на концертах. І, мабуть, повезло всім нам, нашому колективу, сьогодні їх багато в залі, що ми працюємо з цією прекрасною людиною. Дорогі друзі, колеги, і свято. Перше, здоров'я від знову. Гарної, щасливої, професійної долі. Ми всі так будемо чекати про те, щоб вже нарешті під указом президент підписався про присвоєння почесного звання заслужений працівник культури України. Про яке сьогодні говорив заступник голови облдержадміністрації. І ще одне. Володимир Леонтійович, ну від кого ж це залежить? Аматорський чи академічний? Бойнеровський, тут ви. Ну робіть же щось. За наступні речі вони були академічними. А то так, жаль, а діла немає. А треба присвоїти. Вони академічні заслужили, але зробіть тільки офіційно, юридично. Хлопці, свято вас також. Хай щастить вам в вашому житті. Молодці, так тримати. Дякую. Шановні ювілярі, шановні Анатолію Андрійовичу, найтепліші вітання просив передати вам колишній начальник управління культури нашого краю Микола Царенко, заслужений працівник культури України. Найтепліші, найкращі вітання з нового державного ювілею. На вашу адресу надійшла урядова телеграма від народного депутата України, нашої землячки Катерини Ващук, яка також сердечно вітає і керівника колективу, і весь колектив із ювілеєм, бажає колективу майстерності, успіхів, оркестру, вашу неперевершену творчість, вже цитую, по-особливому цінує Волинь, бажаємо колективу ювіляру оптимізму, нових здобутків, творчого шляху. З глибокою шаною, народний депутат України Катерина Ващук. Ваша колесування. І я запрошую до слова керівника колективу Анатолія Вихованця, але з вашого дозволу, нехай за нього скажеться прекрасна музика в виконанні оркестру. Але ще є люди, які хотіли привітати, так? Прошу вас, будь ласка. Вітають з ювілеєм працівники навчально-методичного центру культури Волині, так? Шановні ювіляри, шановний друже, великий митцю, сьогодні дійсно велике свято в Луцьку. Стільки слів теперих сказано, що я вже не буду повторювати. А от звідсиля, що бажає наш колектив, цьому колективу, я попробую зачитати. Я трошечки. Я тільки забував. Дорогі митці, з
золотоволосий оркестр Волині, братові подвижники, музична еліта української держави. Вітаємо вас з 50-річчям. Всі роки ви вірою, правдою служите музичному мистецтву. Хто ж час так щедро і щиро творить імідж нашої держави, як не ви, талановиті духовики, а решта ви собі прочитаєте. Щастя вам, добра, на довгі роки. Урядові нагороди. Ні, це ми нам подавали гості з Ковеля, Ковельська дитяча музична школа. Просимо вас. Мені дуже приємно привітати свого побратима нас по музикальному військовому цеху. З ювілеєм, ну, його оркестра, ну, так як він вже багато років керівник, це його ювілей. Привітати всіх музикантів, від колег з Ковеля. От, ми на вас рівняємося, ви для нас приклад, значить, добре, що ви є, значить, і ми до чогось нам є стремитись. Значить, вітаємо колектив. І так як Глузький Анатолій ще поки бачу, що за стільки років на паночку диригентську не стягнувся, прийдеться Ковелю. Своєї грою. Ну, я хочу подякувати своїм друзям, своїм колегам, своїм однодумцям. І хочу подякувати управлінню культури за те, що допомогли нам з придбанням, бачите, форми. Я все життя був за порозуміння. Бувають якісь негаразди, бувають якісь терни. Ну, життя по-іншому не може скластися. Я безмежно радий своїх земляків побачити в такому великому представницькому. Я просто вам дякую. Ми ще будемо грати.